нашу конкурсну програму «Ансамбль Реверанс. Місто Запоріжжя». Українська народна пісня в обробці «Ванька» «Бандура». Коннова. Концерт для скрипки без оркестру. Готується ансамбль «Тутті».
Запрошуємо на нашу сцену ансамбль «Тутті», місто Запоріжжя, Шувалов, мелодія, Сарацький, Буги в обробці Максименка. Готується ансамбль бандуристів «Веселка». А ми нагадуємо, що на нашому фестивалі проводиться професійна фото- та відеозйомка усіх конкурсних номерів. Всі бажаючі можуть переглянути свої виступи на наших ноутбуках в фойє.